У нас з'явився новий гость. Це Котик Олексій. Пан Олексій Котик, добре, представтесь, будь ласка, бо я про вас інформації немає. Я автор проєкту, режисер і автор ідеї проєкту з робочою назвою «Герої не вмирають». Це про Небесну сотню, так? Ні, не про Небесну сотню. Це проєкт про бійців, які загинули під час виконання своїх обов'язків антитерористичної операції. Ага. Ось. І зараз от намагаємось своїми силами, як представники свідомої громадськості, брати інтерв'ю у людей і робити з того такі маленькі фільм. Я перепрошую, я перейду на російську мову, українська моя друга, я зараз трохи хвилююсь. Це будуть небольші фільми, словесні портрети бійців, тих родственників, тих близьких друзей, людей, которых знали учителя, вот, возможно, бывшие жены, девушки. И мы будем делать такие небольшие зарисовочки. Это будет делаться для родственников в первую очередь. Мы будем это отдавать им. Дальше они будут решать, выкладывать в соцсети, не выкладывать, делиться. Хотелось бы сделать архив памяти. Хотелось бы родственников уговорить на то, чтобы каждый согласился дать эту копию в фонд кино, в киноархив, чтобы можно было посмотреть этот проект 50, 100, 150 лет спустя, когда, возможно, появятся новые факты. Мы по-другому будем понимать происходящую сейчас ситуацию в стране. Чуєте, пане Олексію, я зараз дуже коротко для нашої аудиторії підіб'ю підсумки сьогоднішнього голосування у Верховній Раді. Тоді ми повернемося до, безперечно, дуже важливої теми, за яку ви взялися, і дуже хвилюючої, дуже, дуже трагічної, дуже сумної. Просто для аудиторії я ще раз нагадаю, що сьогодні Верховна Рада працювала в закритому, відкритому режимі, науховалювала купу рішень. Серед них ключові – це те, що заяву прем'єр-міністра Яценюка депутати про відставку не задовольнили, Яценюк залишається прем'єр-міністром. Те, що законопроект про приватизацію, передачу в концесію, так, газотранспортної системи, за нього також не було проголосовано. Те, що депутати підтримали введення так званого воєнного збору, це податку на заробітну плату, який нарахуватиметься 1,5% на зарплатню громадян, який нараховуватиметься тепер, і кошти справлятимуться на військові потреби. Підвищено також акцизи на сигарети, ну, на тютюнові вироби, і підвищено низку зборів на використання надр. Ось таким чином в сумі це має дати близько 9 мільярдів гривень на підтримку армії до кінця року. Про це заявив Сергій Соболєв з «Батьківщини» на брифінгу. Ось така, ось такий підсумок сьогоднішнього такого досить швидкого забігу Верховної Ради з прийняття низки рішень. І ми повертаємося до нашого гостя, говоримо про дуже важливу тему, про те, як увіковічнити пам'ять героїв, які загинули, захищаючи українську державу, захищаючи цілісність української держави, її справжню незалежність. Оскільки, ну, на моє таке суб'єктивне переконання, праві були ті люди, які казали, що в 91-му році Україна задарма отримала свою незалежність, що справжня незалежність виборюється. І, на превеликий жаль, виборюється вона кров'ю і життям українських патріотів, тих хлопців, які зараз гинуть на сході України. Ось так виборюється ця незалежність. Олексій Котик, режисер проєкту «Герої не вмирають», збирає відео для того, щоб наші з вами діти і онуки могли згодом подивитися, ціною яких жертв ця незалежність була отримана. Що цікавого вам вдалося знайти справді, щоб схвилювало людей через 5, через 10, через 100 років в Україні? Там много чего интересного. Не знаю, все ли можно будет показывать с этической точки зрения, по крайней мере, сейчас. Вот. Самые страшные факты всплывают, когда задаешь вопрос о том, как узнали о гибели бойца.
І всі друзі, родственники, всі дають різні відповіді. Кожен отримує інформацію з різних істочників, хтось офіційно з воєнкомату, хтось від сослуживців, хтось по своїм істочникам питався як-то навести справки, там, у кого-то патологоанатоми є знайомі. І більше всього викликає питань і шок, це те, що близькі не знають обстоятельств смерті свого сина или друга. И это все у них вызывает огромное недоверие ко всему происходящему. Олексій, вибачте, я вас перерву, просто хочу, щоб ви, якщо знаєте, дали відповідь на таке питання. Я коли там робив репортаж під Слов'янськом в зоні АТО, розмовляв з медиками-волонтерами, які казали, що за їхніми даними, вони це бачили, наприклад, там бій за третій блокпост в Слов'янську, який там був всередині травня, внаслідок цього зіткнення з сепаратистами загинуло близько 20 людей. В той же день, чи там на наступний день вони читали новини, і прес-центр антитерористичної операції сказав, що загинуло 4 українські вояки, хоча медики кажуть мені, ми 200-х вивезли особисто близько 20 солдатів українських. Тобто в 4-5 разів занижуються втрати української армії. Я думаю, що гораздо більше кількість. Да, це правда. Я думаю, що навіть гораздо більше занижується, ніж є, тому що у нас інформація з різних істочників там приходить по поводу кількості погибших ребят, і у всіх різні цифри абсолютно, навіть близько нету похожих. Зараз, ну, вчора повідомлялося про те, що, здається, 328 офіційно українських вояків загинуло там на сході. За вашими даними різними, ну, які це різні, наприклад, вже є в Вікіпедії є страничка, де вказано більше 500 бійців з посиланнями на те, в якій служили бригаді і при яких обстоятельствах погибли, вже більше 500. По нашим неофіційним даним, це около 2000 убитих бойцов и примерно такое же количество раненых в очень тяжелом состоянии, которых тоже можно приравнять, в принципе, к потерям. Какие подразделы зазнали? Как вы вот на эти 2000 вышли? Я не могу сказать. Почему? Ну, потому что потом нам тогда вообще никакие цифры приходить не будут после этого. А звідки ви ці цифри отримуєте? Ну, нашому проєкту допомагають як офіційні прес-служби армії і внутрішніх сил, так і неофіційні істочники, такі як кібервойська, кіберщит і так далі, тому подобне. І плюс ще частні сообщення від солдат, які непосередньо знаходяться на передовій. Що розповідають вам ті солдати, які служать зараз, про ці втрати, про їхнє можливе заниження? Ну, вони про це не очень-то говорять. Всі жалуються на відсутствие інформації якої-либо із центру, тобто вони не розуміють, що тут відбувається. І більше всього вони жалуються на відсутствие сообщення між родами військ. Координації? Так. Да. Ви казали про те, що по-різному отримують цю інформацію родичі загиблих. Чи є інформація про те, скільки людей зараз пропало безвісти? Бо це одна з таких важливих складових воєнної статистики. Кількість солдатів зниклих безвісти. С нами такой информации не делится. Просто что под этот проект оказала поддержку Институт международных отношений при университете Шевченко. Они сделали официальный запрос на пресс-службу армии, и армия делится с нами информацией в тех рамках дозволенного, которые у них есть. Официальные дают... Про зниклих безвісті вам нічого не відомо, так? Ні, нічого не відомо. Нічого не відомо. А ви принесли з собою якесь відео з вашого проєкту? Ні, не принес, тому що я хотів би, щоб все відео, яке буде показуватися, було спочатку одобрено родственниками, і юридично все було правильно оформлено, і тільки після цього його показувати в відкриту. Тому що, ще раз скажу, там дуже лічні, дуже відкровенні
диалоги, и как бы сначала должны это все увидеть и одобрить и люди, которые участвуют в этом фильме. Что на цьому відео? Розкажіть в двох словах. Тобто, що ви бачите? Я прошу людей вспомнить какие-то теплые воспоминания о бойце, что-нибудь, то, что его отличало от других, какие-нибудь личные, личностные черты характера, что-то, что засело в памяти. Вот. И из этого получается образ очень целостный, как бы можно понять больше, чем какие-то общепринятые фразы. Когда люди вспоминают какие-то жизненные моменты, это гораздо больше раскрывает суть человека, который отдал свою жизнь за страну, не побоялся. И, собственно, те, с кого нужно брать пример. Я хотел бы, чтобы это видео было для будущих поколений, чтобы это, возможно, формировало, воспитывало какое-то чувство гордости за свою страну. Какую-то... Нам нужны герои, очень их не хватает. Не на кого ссылаться. То есть даже при коммунистическом режиме, абсолютно антисоциальном, и то были придуманы какие-то герои, на которых обращали внимание, которым ставили пример. На цьому режим тримався, розумієте? Кожен режим тримається на своєму пантеоні, тому це очевидно. У нас режиму як такого немає, у нас швидше така козацька січова демократія, як показує досвід, вона більш притаманна українцям. Але тим не менше, герої також завжди були. Тобто, ну, згадати всі козацькі війни, думи, байки і так далі. Да, вони були, але вони не підтримуються современними популістами, так сказати, як ні в пресі о них не розказують, ні книжки про них не пишуть, ні родителі сказки не розказують про, про Богуна, наприклад. Син, у вас є син? К сожалению, еще нет. Ну, надеюсь, донька, у вас діти є у вас? Нет, у меня есть два младших брата. От, про якого героя війни на сході України ви б могли б розказати так, от, якщо вас би запитала дитина? От, що ви розказали? Да, у меня уже есть десятки и сотни историй. Вот. Сейчас я не могу никого выделить, не назвать ничего имя тем более, потому что ну, не хотелось бы, если кого-то выделять прямо сейчас. Но поверьте, что сотни историй уже в интернете про то, как героически расстаются жизнью наши ребята. Олексій Котик, автор ідеї, режисер проєкту «Герої не вмирають», розповідає нам про хроніку проведення антитерористичної операції, про те, як зберегти цю пам'ять, як українські патріоти захищають українську землю, зберегти пам'ять для тих поколінь, які змінять нас на українській землі. І таке питання, де ви гроші на це берете, чи це волонтерські проєкти, скільки вам потрібно ресурсів, просто цікаво. Деньги на это хотелось бы какие-то иметь, но пока их нету. Это проект абсолютно волонтерский. Это группа кинематографистов, которая за свои деньги все делается собственными силами. Поэтому все делается очень медленно и вяло текущим таким вот образом, потому что нужно успевать зарабатывать и на собственное обеспечение и на проект, и уделять время этому каким-то бытовым еще нужным. Поэтому нет возможности уделить столько времени, сколько хочется. Сейчас вроде как появились какие-то фонды, которые хотят поддержать финансово, но возникла проблема с расчетным счетом. Вот, постоянно какие-то бюрократические нюансы возникают, поэтому сейчас ищем другой фонд, который может предоставить в пользование расчетный счет для того, чтобы другой фонд, который может предоставить финансирование, мог его предоставить. Ну, вот как-то так. Зрозуміло. Олексій Котик, автор ідеї, режисер проєкту «Герої не вмирають», був сьогодні нашим гостем. Пане Олексію, я вам раджу зв'язатися з вашими колегами з проєкту «Вавилон-13». Вони зробили дуже багато цікавої документалістики про події на Майдані, зокрема, показують зараз те, що відбувається на війні на сході України, і, зокрема, як вони залучають ресурси для того, щоб ну, втілити все те, що все відео, яке вони збирають, в справжню. Справді вражаючі документальні фільми, від яких і пам'ять залишається, і мурашки просто. Дело в тому, що ребята з «Вавилон 13» фінансування получають з каналів телевізійних. Я не хотів би зв'язуватися ні з яким телевізійним каналом, тому що це одразу встане питання прав на це відео.
И не хотелось бы, чтобы это все использовали в коммерческих целях, что очень свойственно всем каналам. Ну, я зараз не буду з приводу цього сперечатися, це зараз навіть не має великого значення. Ще раз дякую вам, що прийшли, розповіли про свій проєкт. Олексій Котик, режисер.